Ну, а Україна тим часом повинна готуватися до нової хвилі коронавірусу, таке заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Каже, зараз у світі фіксуються рекордні показники захворюваності на коронавірус. Це 2 мільйони 552 тисячі. Серед лідерів переважно європейські країни, в яких високий рівень вакцинації населення. В той самий час, як в Україні кількість вакцинованих навіть не перевалила за 50%. Ляшко підкреслив, що МОЗ дозволив бустерну вакцинацію від коронавірусу саме з метою підготовки країни до нової хвилі захворюваності.